на завершення другого блоку, чи першого блоку нашого інформаційного блоку, ми будемо мати також зв'язок із громадським Запоріжжя. На прямому включенні ми очікуємо Тараса Білку, який є керівником громадського телебачення Запоріжжя, та який на минулому тижні, як відомо, нагадаємо, запустив спільно зі своїми колегами онлайн-студію, тобто студію прямих ефірів, і громадське Запоріжжя розпочало роботу в режимі онлайн. І після того у громадського Запоріжжя виникла проблема. Проблема із Службою безпеки України в Запорізькій області. І варто сказати, що, напевно, Служба безпеки України витримує якийсь тест на міцність або намагається зробити так, щоб громадське телебачення, в тому числі громадське телебачення Запоріжжя, здало цей екзамен на цей іспит на міцність. Відомо, що СБУ Запорізької області хоче паралізувати роботу з громадського Запоріжжя, оскільки, напевно, громадське Запоріжжя перетворюється у потужний інформаційний ресурс в рамках інформаційного простору Запорізької області. Оскільки перші ефіри громадського Запоріжжя відбулися досить успішно. Водночас слід сказати, що громадське Запоріжжя – це той засіб масової інформації, той колектив журналістів, який постійно, системно відвідує зону бойових дій, в тому числі разом з волонтерами, і постійно, системно висвітлює роботу волонтерів в Запорізькій області. Тому варто порівняти їх діяльність із іншими засобами масової інформації, які існують в Запоріжжі, в тому числі за кошти платників податків. І ми про це зараз поговоримо з Тарасом Білкою, який є на прямому зв'язку. Тарасе, привіт. Ти так представив, що мені аж незручно трошки. Ну, вибач, я старався якось. Да, дякую. Скажи, будь ласка, все ж таки, які є підстави сьогодні офіційні стверджувати про те, що СБУ Запорізької області 8 січня буде намагатися паралізувати роботу громадського Запоріжжя? Я не знаю. Я насправді сподіваюся, що підстав таких немає. Просто бач, на жаль, сталося так, що у нас друзів не в Запоріжжі, більше, ніж в Запоріжжі. Тому з двох різних джерел, одне з них в Києві, сказали, що от готується така перевірка і планується вилучення от техніки з метою там перевірки ліцензійних програм, ліцензійного програмного забезпечення. Тому я вирішив, що ну що люди будуть витрачати свій час. Хай вони краще проведуть цей час з дітьми, з сім'ями своїми, оскільки у нас все там ліцензійне. І тому написав про це. Я думаю, що нічого їм витрачати свій час. Якщо хочуть, я сам все принесу, сам все покажу. Скажи, будь ласка, чи відомо тобі, чи СБУ Запорізької області, чи хоча б там раз, колись там в останній час, чи не в останній час, перевіряло діяльність державної телерадіокомпанії обласної? Ні. Ні, мені таке не відомо, і я думаю, що треба було б, в принципі, це перевірити. Але тут, знаєш, цікавий дуже факт. От наш друг, який в Києві, який вперше от повідомив нам про те, що от готується подібна там перевірка, сказав, що насправді там уже відомо про наш новий проєкт, який ми готували би презентувати десь в 20-х числах. Це проєкт журналістських розслідувань, це те, чого немає на місцевих, на регіональних каналах у нас тут в Запоріжжі. І це журналістське розслідування перше, воно там дуже глибоко копнуло. І докопали до кількох там нардепів. От. І воно, власне, воно готове. І багато хто думає, що причина в цьому. Ну, а ми все одно все це покажемо, просто воно там в процесі монтажу. Тому кажуть, що так. Ну, якщо навіть так, то мені приємніше, це нашу самооцінку дуже сильно підвищить. А можливо, СБУ просто там багато у нас друзів, вони вирішили зробити нам піар-акцію таку. Скажи, будь ласка, оці джерела, два джерела, які тобі повідомили про те, що планується така акція з боку СБУ в бік громадського Запоріжжя, чи тобі чи ці джерела, по-перше, пов'язані одним між одним? Ні, абсолютно. Тобто воно так співпадає в часі, що два незалежних одне від одного джерела? З різницею в півтора дні мене от повідомили. Коли вперше нам сказали про це, я навіть серйозно це не сприйняв. Сказав, що якусь фігню ви вигадуєте. А потім от сказали,
друга людина подзвонила безпосередньо з Києва. Отже, ну варто, користуючись нагодою, моментом звернутися до Служби безпеки України, в тому числі в Запорізькій області, і повідомити про те, що ми обов'язково запросимо інформацію офіційно про такі плани з боку Служби безпеки України для того, щоб... Якщо вони є, так, хотілося б побачити підставу і хотілося б, принаймні, ну, я думаю, що вони по-любому ж повинні якось повідомити. Ми просто не стали чекати, поки нам прийшлють там офіційний запит або там повідомлення про те, що нас будуть перевіряти, і вирішили тратити їхній час на їхній відпочинок з сім'ями. Ну і це, давай скажемо, відбувається в той час, коли, ну, по-перше, триває якби війна, да, і так, Служба безпеки України має досить багато проблем для того, щоб витрачати свій час саме на проблеми, пов'язані з війною, ніж проблеми, пов'язані з діяльністю незалежних журналістів. Безперечно. По-друге, зараз декларується на всіх рівнях про заборону перевірок всіляких підприємств та організацій, тим більше, що стосується засобів масової інформації. Ну, сподіваюся, що все ж таки у них буде чим зайнятися, чимсь корисним. Добре, будемо сподіватись. Я хотів би відмітити, крім всього, там, твою роботу, в тому числі в зоні бойових дій, і хотів би на завершення нашого включення продемонструвати твій якби короткометражний фільм невеликий. Тут важливе доповнення дуже є. Сьогодні от волонтери, з якими я тоді їздив, вони знову були в аеропорту, і я там від себе і від інших волонтерів передав подарунок хлопцям до Різдва. Там мішки сухого борщу. Тобто хлопці продегустували вже сухий борщ, і чи не вперше там чогось такого домашнього поїли смачного. Хоча готують вони насправді смачно. Подзвонили, там історія от про хлопця, який там на зенітній установці нас прикривав, тоді Байкал. Я з моменту, коли ми виїхали з аеропорту, не міг йому додзвонитися протягом 5 днів. Вчора у мене дзвонить телефон, я дивлюсь, там підписано Байкал, і страшно було підіймати слухавку, тому що давно не чув людину, і, ну, мало там що, знаєш. Насправді це був він, і я дуже радий, що от і той бій обійшовся з їхнього боку без 200-х, без загиблих. Отже, давайте дивитись. Донецький аеропорт перед боєм називається ця стрічка, цей сюжет невеликий. Дякую, на зв'язку був Тарас Білка. Кстати, вот уж я тебе говорил, вот этот в Украине, вот этот. Так выглядит Донецкий аэропорт зсередини. Тут взагалі, ну, аеропорт дуже умовне слово, тому що немає нічого, абсолютно. Це такий ранок. Два, дві, ось таких автомобілів. У нас огнівая мощь
Вам послали держати висоту, вернути людей живими домой. То ще раз задача зараз удержати висоту і тому дотримуєтесь і не відповідали по суті, так? Ну от лезли от з цієї сторони, ночі пару раз лезли, група 5-7 чоловік. І от цей пост 7-й как бы відбивався від них, стрілявся, по ним стріляли. З пулемета, з автоматів, з РПГ работали, снайпера работали, по ним відбивались. Здорово. Вот уже на 20 раз. То есть Новый год и вообще как это иголочка, блин. Ни хреново. Раз. Вы зараз его чистить будете? Да, да. Замерзло. Замерзло. Давай, оттягивай. Давай. Все замерзло. Поэтому все приходится обслуживать каждые 3 дня. Много, да? Видишь, раз мороз такой, что металл застывает. Приходится с трудом это все дело разбирать. Маска вроде бы еще есть. В вышке зараз кто? Сейчас там непонятно, кто вообще находится. Вот. Там и наши, и их, там какой-то в Сталинграде 5 метров друг от друга. Ага. Вот здесь синяя крыша, вот это вот. Угу. Это Синай. Вот прямо тут вони вже були. Да. Это Синай. О, так це від вас 300 метрів. Вот это вот пригорочек, вот угу. Там уже там они ползли. Уже. Был бой, по ним стреляли, вались в 5 утра. Я не знаю, может какие-то наркоманы лезут вот так вот. Ночью мы в тепловизор все видим. Группа 5-7 человек, кто-то перегибается, кого-то видно, кого нет. Но... Це бензин, як йод, да? Це зараз теж гради, ні? Да? Гради? Да. Це у них таке перемір'я в бік пісків, да? ПМП-2 валять. Ну, можна вилізти на этот. Тим более самый первый номер. А он где? Инструктаж. За своими будет. Давайте не дать. Да. Педали не нажимать, все заряжено. Кто-то уходит через казарму, пробирайте сюда. Могут шахты лупануть. Все. Кто в броне? Все в броне. Собака. Пошли мину по нам ложится. Поле слева, оно там все, воронка, блядь. Да. А вот мост, за которым уже все, сепарская территория. Мы подожди. Мы сейчас на мосту уходим. Ты и Саня выезжаем. Я мы выезжаем.